Бути мамою – це єдиний спосіб принести істинну любов через все своє життя в її первозданному стані. Та ще більшим призначенням жінки на землі є стати мамою для тих дітей, котрі дуже цього потребують. І сьогодні ми хотіли вас ознайомити з такою мамою – це Антоніна Січко, котра виховує 9 дітей в будинку сімейного типу «Благодать». Доброго дня! Доброго! Антоніна Іванівна, скажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея створення такого будинку сімейного типу, адже його назва говорить сама за себе – «Дарувати благодать»? Ви знаєте, це не ідея. Це, мабуть, спосіб життя, від якого просто неможливо відмовитися. Це життя наше, це не ідея. Я працювала, ви знаєте, в інтернаті в нашій школі, інтернат Котовський. Працювала з дітками. По-разному бувало. Було добре, було не дуже. Були діти різні. І ось дівчинка одна, з якої починалося все, це Ольга моя. Вона просто як рідна дитина мені, як донечка. У мене два сина моїх, біологічних, рідних, два сина. Дочки немає біологічної. І ось я прикипіла до неї. Підійти перед всіма дітками, де було 220 чоловік, це неможливо було підійти. Я виконувала обов'язки, працювала на посаді заступника директора з виховної роботи. І просто підійти, виділити одну дитину серед усіх, обняти її, принести їй щось. Це було не педагогічно, скажімо, не професіонально. Я не могла їй приділити якоїсь уваги. Я просто так збоку спостерігала за нею. Вона була дуже сильна дівчинка, ніколи не хамила, не грубила. Вона була в міру вихованою дитиною, як це дозволяло її життя попереднє. І слабкою в тому, що вона завжди кудись десь закривалася, забивалася в якийсь угол, і все оце погане вона виплакувала, вона плакала. І ось тоді я могла підійти до неї і заспокоїти її, врівноважено з нею поговорити і все. І ось з цього часу Олечка стала невід'ємною частиною життя Антоніни Іванівни. Через деякий час їй порадили взяти ще 3 дуже гарних дітей. Вона погодилася і так розпочав свою роботу будинок сімейного типу «Благодать». Дійсно, назва говорить сама про себе – дарувати благо дітям, котрі потребують людської участі. Саме це стало головною справою життя Антоніни Січко. Всі її діти для неї рідні. Вона їх оточила справжньою материнською турботою і любов'ю. 4 старших, до речі, вже дорослі. 3 з них мають вищу освіту. На даний час в родині проживає 7 дітей. В кожного за плечима непроста доля. Та зігрівшись любов'ю біля родинного вогнища, їх душі відтанули. Що тобі найбільше подобається? Своїй сім'ї? Ну, мені подобається мама. Да. Коли ми прийшли сюди, мені подобався колектив. Скажіть мені, дівчатка, як ви святкуєте родинні свята? Ну, от, наприклад, мамі на день рождения. Ми взагалі все закриваємо. Ну, ми день-два до день рождения не говоримо, що ми робимо взагалі. Сюрпризи? Да, кімнати всі закриваємо. Мама у себе в кімнаті, все закрито, встаємо рано, украшуємо все, готуємося і там накриваємо столи, хата вся в сюрпризах. Шарика. Да. Богданчик, розкажи мені, будь ласка, що тобі найбільше подобається тут? Ти самий маленький з усіх? Да, він тільки прийшов, адаптація. Тільки прийшов, так? Що тобі подобається найбільше тут? Мені тут найбільше подобається тут родина. Родина? Моя ти умніця. А як ти вчишся в школі? Немає. Хто тобі допомагає уроки робити? Настя, Сніжка. Справжньою берегиною для всіх прийомних дітей стала Антоніна Січко. Як вірно вона сказала, прийомні ці діти тільки в ті хвилини, коли їх приймають в сім'ю. А далі? Стають тобі рідними дітьми. Рідними. І не просто рідними в тому, що от вони ти їм, вони нам багато дуже дають. Не тільки ми їх змінюємо, вони нас змінюють, розумієте? І в непрості хвилини життя матері, котрі були пов'язані зі станом її здоров'я, діти теж сторицею повертали їй свою любов, піклуючись про неї. Для всіх дітей Антоніни Іванівни будинок «Благодать» – це справжня підготовка до дорослого життя. Адже тут їх навчають і готувати, і прибирати, і дружити, і допомагати один одному. А найголовніше – бути людяними, чесними, порядними і добрими. Саме ці якості безперечно стануть їм в пригоді в майбутньому. Мама навчила, от в кімнатах порядок, значить порядок, от, там, в хаті має бути порядок, за своє місце убрати треба, уроки зробити. В то время все, значить, робимо уроки, готувати мама нас. Ну, от щось нове, от якщо вона готова нове, то вона нас вчить цьому, кожен раз. Антоніна Іванівна розуміє своїх дітей з півслова, вміє читати по очах.
тактовна і витримана, розумна і талановита. В її підтримці впевнені всі, адже вона для них і опора, і вірний товариш, що завжди підтримує в скрутну хвилину. А якщо виникають якісь складні питання, ви приходите до мами ділитися з нею цією проблемою чи ні? Чи ви десь залишаєте її невирішеною в душі цю проблему? Ну, спочатку, може, ми не кажемо, а потім, може, мама сама, от просто мама потім бачить, що у нас от по глазам, там, по поступкам нашим, вона бачить, що щось случилось, і зразу розуміє, що вона зразу каже, все, я поняла, що то у вас значить случилось. Добра і справедлива, лагідна і серйозна, смілива і ніжна, сильна і чуйна, вона вже давно стала для них тим еталоном, з якого вони завжди беруть приклад. Ось і характеризують її діти щиро і по-дитячому відверто. Хороша, ну, але не добра, красива. Скажіть, будь ласка, ви б хотіли бути схожою на свою маму? Так. Да. А ще напередодні жіночого дня 8 березня всі разом і кожен окремо вітають її, бажаючи всіляких гараздів. Желаю самое большее это здоровье, это первое. Потом всегда во всем, чтобы было хорошо, чтобы всегда все помогали. Счастья, любви, здоровья, благополучия и много грошей. И много терпения. Забора вона багата, щастя, здоров'я, благополуччя, любві. Я желаю вам, щоб красиві були завжди, щоб здорові були. Желаю вам любві, здоров'я. Спасибо, Сніжаночка. Ну, саме головне – це здоров'я, звісно. Том, щоб ніколи не боліли. Це теж саме головне, щоб були завжди такою красивою. Ну, всього самого хорошого. Спасибо. Я желаю, щоб ви були завжди-всегда красиві, не мінялися, як зараз. Спасибо. Щоб здоров'я було, щоб ви завжди були здорові, не боліли. Щоб ми слухались, щоб у вас терпіння много було. Всього-всього вам самого лучшого. Дякую. Мамочки, мама. І дівчаткам, і хлопчикам, всім своїм діткам, всім бажаю, по-перше, як вони сказали, здоров'я. Саме головне – здоров'я. Далі – добра в душі, в серцях, навколо вас, щоб вам зустрічались в житті тільки добрі, розумні, гарні люди, які завжди вас піднімали, допомагали, наставляли, щоб ніхто ніколи не тягнув десь якесь недобре русло. Щоб ви розуміли, де добре, де недобре, де гарне, де не гарне. Тому бажаю мудрості. Хай вона буде не дитяча, але у вас вже вона є, ця мудрість. Бажаю гарно закінчити школу, професію отримати гарно, щоб ви одужали, подужали всі навчання, всі ЗНО, всі перипетії школи освітні, всі далі. Бажаю щасливої долі, як, звичайно, гарного принца на білому коні, який би поважав, розумів вас і мене, як тьощу, розумів, поважав. Бажаю в сім'ї крепкої родини. Пам'ятайте, вас завжди в цьому домі чекають, ви це знаєте. Так чи ні? Так. Ми теж приєднуємося до цих щирих побажань. Бажаємо вам всього найкращого, щоб ви були здорові, щасливі, щоб в вашому домі завжди жила Божа благодать, а в душі цвіла весна. Всього вам самого-самого найкращого. Нехай священним вічно на землі буде ім'я жінки-матері, котра оберігає дитячі долі, огортаючи їх безмежною ніжністю, святою любов'ю і безкінечною турботою.